Говоримо про медицину. Дуже важлива тема, аби розуміти, власне, які послуги можна отримати під час воєнного стану. Головне, безоплатно, як взагалі працює це все. Тетяна Бойко, заступниця голови Національної служби здоров'я України, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вітання вам. Добрий день. Продовжуєте дуже корисну кампанію з Міністерством ветеранів. Інформуєте, власне, які послуги медичні можуть отримати ветерани під час війни, і головне, безоплатно. Для початку, власне, про цей аспект нам розкажіть, наскільки доступно зараз це зробити. Маю на увазі аналізи, консультації, все інше. З фокусом саме на ветеранів. Дякую дуже за запитання. Перше, з чого хотіла почати, що попри війну сума коштів, які передбачена в державному бюджеті на програму медичних гарантій, вона в цьому році не є зменшеною. НСЗУ виплачує кошти закладам за тими ж медичними напрямами, що і до повномасштабного вторгнення, в тому числі за пріоритетними напрямами. Це інфаркти, інсульти, пологи, діагностику онкології тощо, а також хірургічні операції, первинну медичну допомогу, екстрену медичну допомогу, тобто повний комплекс. Якщо ми говоримо зараз про послуги, які може отримати ветеран в програмі медичних гарантій. Дійсно, ми робимо такий інформаційний проєкт спільно з Міністерством ветеранів, тому що коли ветеран потрапляє, так би мовити, до цивільної медицини, він не завжди може зорієнтуватися, що гарантує держава. Тому проводимо цю кампанію, і Україна безумовно вдячна всім своїм захисникам і захисницям. Держава завжди пам'ятатиме і піклуватиметься про них. Тому вже сьогодні ветерани війни можуть розраховувати на безоплатні медичні послуги. Якщо ми говоримо про діагностику, лікування та реабілітацію, це все покривається програмою медичних гарантій. І якщо ви питали про аналізи дослідження, докладніше про це розповім. Аналізи, які потрібні для діагностики та визначення схеми лікування, вони є складовою медичних послуг, і ветерани війни можуть робити їх безоплатно в межах програми медичних гарантій. Кожен ветеран при зверненні до сімейного лікаря чи терапевта має право на безоплатний гарантований державою перелік медичних послуг на первинній ланці, який включає такі аналізи, наприклад, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, загальний холестерин, глюкоза крові. Також безоплатно можна на первинній ланці зробити швидкі тести на трепанін, на ВІЛ, на вірусні гепатити, визначення антигену на COVID-19 зробити. Якщо ж, наприклад, потрібні аналізи, інші аналізи, то сімейний лікар або терапевт, він направить далі ветерана на спеціалізовану ланку, і ветеран отримає їх також безоплатно, але вже заклади, які мають договір з НСЗУ, на амбулаторну допомогу. Що входить в амбулаторний пакет або в амбулаторну допомогу? Це проведення загальних клінічних та біохімічних лабораторних обстежень, це бактеріологічні дослідження, молекулярно-генетичні, імунологічні, цитологічні і купа досліджень, які може отримати ветеран. Також, що є безоплатно? Є безоплатною лабораторна та інструментальна діагностика, це вже за іншими пакетами медичних послуг. Але я їх озвучу. Це, наприклад, 6 інструментальних досліджень для ранньої діагностики онкозахворювань. Це і мамографія, і бронхоскопія, і цистоскопія, гістероскопія, гастроскопія та колоноскопія. Це все покривається державою. Якщо, наприклад, ветерану надають допомогу медичну в умовах стаціонару, то всі необхідні аналізи, які передбачені стаціонарними пакетами, вони також мають бути зроблені в закладі безоплатно. І це організовує той медичний заклад, де на стаціонарне лікування потрапляє пацієнт. Щоб пройти ці лабораторні дослідження безоплатно, пацієнту потрібно електронне направлення від сімейного лікаря або терапевта, або лікуючого лікаря. І це важлива умова, я хочу на це наголосити, тому що адже завдяки електронному направленню Національна служба здоров'я знає, в якому закладі надалася допомога і якому закладу потрібно заплатити за цю послугу. Також ветерани війни можуть розраховувати на безоплатні операції. Маються на увазі і планові, і ургентні операції, вони всі покриваються програмою медичних гарантій. Національна служба здоров'я оплачує медзакладу хірургічні втручання і всі супутні медичні послуги. Щоб зробити планову операцію безоплатно, потрібне електронне направлення, знову ж таки, від сімейного або від лікуючого лікаря. Ургентні операції, вони безоплатні і без направлення. Якщо ми говоримо про планові операції, що потрібно зробити? Потрібно
звернутися в заклад, що має договір з НСЗУ за пакетом хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах чи хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Пані Тетяно, даруйте, мушу вас перебити, бо маєш дуже багато питань, а часу буквально 4 хвилинки. Одним словом, треба бути завжди на тісному контакті з своїм сімейним лікаром. Я думаю, що він може все це підказати теж. Давайте бліц, буквально 3 питаннячка. Питають наші глядачі зараз у чаті, чи змінилося щось для цивільних людей в плані безоплатних послуг чи роботи з сімейними лікарями під час воєнного стану? Змінив щось воєнний стан чи ні? Дивіться, воєнний стан змінив єдине, що тепер можна отримати послуги для цивільних не тільки за електронним направленням, але й за паперовим. І отримати доступні ліки можна не тільки за електронним направленням, за електронним рецептом, але й за паперовим. Це зроблено для того, щоб на території, де ведуться активні бойові дії, або там на окупованих територіях пацієнти не втрачали можливість отримання медичної допомоги і доступних ліків. Тому ми зробили таке нововведення, що не тільки електронне направлення і рецепт, але й паперове направлення і рецепт. Більш того, з листопада місяця до програми медичних гарантій ми додали ще 2 пакети, в рамках яких можуть отримати послуги всіх, кому вони потрібні. Перший пакет, він має назву «Супровід і лікування дорослих та дітей з психіатричними розладами на первинному рівні медичної допомоги», тому що немає потреби пояснювати, чому це зараз надзвичайно важливий напрямок. Цим теж можна звернутися до тих сімейних лікарів, які законтрактовані з листопада місяця на цей пакет. І другий пакет, він має назву «Комплексна реабілітаційна допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах». Тобто це пакет з реабілітації теж, я думаю, немає там потреби пояснювати, чому це надзвичайно важливо. Все інше працює так, як і працювало, тобто повний об'єм програми медичних гарантій зараз зобов'язання, які взяли на себе держава, вони виконуються. Тут у нас в чаті скаржаться на німецьку медицину, ми тут нічого не зможемо зробити. І питається одразу, якщо людина знаходиться десь за кордоном, вона має право далі обслуговуватися свого сімейного лікаря, дистанційно, я маю на увазі. Зараз багато хто так практикує. Дивіться, тимчасовий виїзд пацієнта за кордон не є причиною, через яку розривається декларація, припиняється, наприклад, оплата сімейному лікарю. Декларація, вона залишається чинною, незалежно від того, як часто пацієнт відвідує лікаря, тому що в цьому змісту цього універсального покриття і охоплення. Зараз дійсно багато лікарів первинної ланки, вони продовжують підтримувати зв'язок зі своїми пацієнтами онлайн і надавати їм консультації, навіть якщо вони знаходяться за кордоном. Тому можна користатися послугою свого сімейного лікаря, головне бути з ними на контакті. Ще купа питань, на жаль, час завершується, тому я вас запрошую ще, будь ласка, доєднуйтесь до нашого ефіру. Я підготую всі ці запитання, щоб ми детально проговорили, бо бачу, що тема на слуху і людей цікавить багато роз'яснень, точніше. Дякую дуже, Тетяна Бойко, заступниця голови Національної служби здоров'я, з нами була на зв'язку. Ми невеличку паузу робимо, бо готуємо для вас випуск о 12:00. Там буде чимало прямих включень з місць подій, все оперативно, швидко і цікаво. Дочекайтесь.